Я просто смерть обожаю. А тут ніхто немає. Ну да, смешиваешь полностью. Ніхто не був лайським. А велико 100 грам чи 100 грам? не рахуйте, що це вона. Так, це вже не моє. Це вже не моє. В натурі похоже. Варвара. У мене рука. Я казав, вони хіба співпрацюють. Там где-то вон, да? Как роблять?